Останній місяць навіть моя мама запитала мене, а як я можу купити біткоін? І я думаю, що всі розуміють, чому таке відбувається. Тому в цьому відео покажу, як легко та безпечно купити біткоін і іншу криптовалюту, ефір, Solana і тому подібне. Перша частина, у вас має бути рахунок на біржі. Ми користуємося Bybit, в Україні можна користуватися Binance, WhiteBit, щиро вам рекомендуємо ці три біржі. Крок номер 2, потрібно завести гроші на біржу. Так як в мене вже є гроші на біржі, ми цей крок пропустимо, але для вас усіх я добавлю інструкцію в описі до цього відео, щоб ви могли так само це зробити. Крок номер 3, щоб купити біткоін, вам нагадую, що ми купуємо біткоін за рахунок іншої криптовалюти, тобто за рахунок криптодолара, USDT. У вас має бути на гаманці саме USDT, і ми за рахунок нього будемо купувати. Що ми далі робимо? Дуже важливо, щоб ваші гроші були на єдиному торговому аккаунті, бо буває така ситуація, що ви, коли заводите гроші на біржу, вони можуть бути на аккаунті фінансування, вони можуть бути в ерні і тому подібне. Що тоді ви робите? Тут буде ось така кнопочка «Переказ», і якщо у вас гроші, наприклад, зараз є на аккаунті фінансування, ви берете і переводите усі на єдиний торговий рахунок. Супер, у вас гроші тепер на єдиному торговому рахунку. Що ми далі робимо? Ми заходимо в спот купівлю саме біткоїна. Бачите, ось тут є торгівля, і тут буде писати спот, і буде писати біткоін. От і якраз наводите і нажимаєте. Зараз, як ви бачите, відкрився термінал і відкрилося меню по купівлі. Що ми конкретно робимо? Прямо зараз з вами ми купляємо біткоін. Бачите, тут є декілька моментів, як ми можемо використовувати. Бачите, тут торгувати, інструменти, нажимаєте кнопочку торгувати. Далі. Тут, бачите, є маржа, конвертація, ми їх не використовуємо, тобто це буде ось це саме перше. Наступне – купівля або продаж. Якщо ми хочемо купити біткоін за USDT, це буде саме купівля. Далі, бачите, тут є варіанти, як ми його можемо купити за рахунок лімітної заявки або ринкової. Ринковий – це що це означає? Що ми прямо по тій ціні, яка зараз, його купуємо. Далі, бачите, ось тут є шкала, і воно показує, на яку суму от з тих грошей, що є зараз у нас, ми можемо купити. Тобто ми можемо купити прямо на всю суму, а можемо вибрати і, наприклад, купити на суму там $100. От ми виберемо, давайте купимо біткоїна на $100. Бачите, я нажимаю $100. 100 USDT вписав і нажимаю кнопочку «Купити». Замітьте, що ось тут зараз пише. Ваш ринковий ордер на купівлю для USDT може бути виконаний лише частково. Виконано, бачите, 99,92. Чому так? Бо на біржі є мінімальний об'єм, який ми можемо купити. І це там 0,01 біткоїна. Що ми далі робимо? Ми заходимо знову в папочку «Активи». І тут буде оцей єдиний торговий аккаунт. І бачите, у нас появилося 0,01 біткоїна, 0,01,011. У мене було вони ще до того, тобто 0,01 біткоїна, він зараз у нас появився. І бачите, ціна зменшується, падає, і тобто ми зараз можемо це робити. Ми можемо так само його в будь-який момент продати. Тобто от заходимо на біржу, от зараз я вам покажу назад в це місце торгівля, спот, біткоін. І тут, наприклад, я хочу продати свій біткоін. Що я роблю? Нажимаю продаж, ринковий. І так само тут, бачите, мені показує в біткоїнах, скільки я можу продати. Тобто я можу продати якусь невеличку частину. Давайте попробуємо, чи пропустить система. Бачите, система пропускає навіть декілька, бачите, скільки цифр після коми. Тобто ми можемо купляти не цілий біткоін, а бачите, ми можемо купляти навіть 1000-ну частину. Друзі, давайте з вами ще подивимося, як купляти інші альткоїни, біткоїни, ефір, Solana і тому подібне. А як зрозуміти, які монетки купляти, щоб вони давали відчутний прибуток? Саме тому ми для вас підготували PDF-мануал, де буде відповідь на ці питання. Там будуть зібрані наші секрети і наші напрацювання по тому, як ми купляємо альткоїни, коли їх варто купляти, коли їх варто не купляти, на що дивитися, що пропускати. Ми доволі багато часу інвестували, щоб зібрати ці всі нюанси. Що ви робите? В описі під відео буде посилання на форму, ви її заповнюєте, і ми вам надішлемо цей мануал, щоб ви вибирали найкращі монетки, які дадуть вам найбільший прибуток. Як я казав, може бути така ситуація, що вам потрібно купити не біткоін, а інші монетки, наприклад, там Solana, Aptos, WorldCoin і тому подібне. Що ми тоді робимо? Звісно, що порядок речей той самий. У вас мають бути гроші на біржі. Якщо є гроші на біржі, супер. Що ми робимо? Ми заходимо ось тут в торгівля, знову заходимо в спот, просто можемо нажати спот. Нам не обов'язково яку монетку вибирати. Що далі ми з вами вибираємо? Тобто тут, замітьте, зліва вгорі
буде писати Bitcoin USDT, і ось тут буде ось такий списочок. І ми тут можемо з вами вибрати будь-яку монетку, яку ми хочемо купити, і взяти її купити на ту суму, яку ми бажаємо. От давайте вам приклад Solana. Хочете, ми можемо тут пошукати, от, наприклад, написати Sol, і тут буде писати Sol USDT, і ви на нього нажимаєте. І все, у вас відкривається Solana і меню по Solana. Наприклад, ви хочете не Solana, хочете ефір. Топові монетки, вони є вгорі самому. Але може бути таке, що вам потрібно, наприклад, Aptos, APT. Ви вписуєте ось оці скорочені назви монеток, і вони ось тут зразу попадають. Обов'язково використовуйте монетки до USDT. От давайте ми з вами візьмемо ефір. Як далі, що ми з вами робимо? Тут, ви замітьте, є меню по тому, як його купувати. От ще раз вертаючись до цього меню. Тут пише кількість ефірів, ціна ордера. І бачите, тут є купівля лімітком, ринкові і виставлення стоп-лосів тейк-профітів. Якщо ми купляємо ринковою заявкою, замітьте, ордер буде в USDT, і його ще можна виставити в монетках. Тут дивіться, якщо ви взагалі новачок, то раджу вам брати в USDT. Якщо ви вже продвинутий і знаєте, скільки це буде коштувати, і розумієте, для чого ви це робите, ви вже можете брати в монетках. І, наприклад, USDT. Знову, от у вас ситуація, ви хочете купити там ефіра на суму $100. Приблизно, ну, припустимо. І якщо ми нажимаємо купити, то по ось цій ціні, яка є зараз, бачите, ось тут вам показує ціну 3308, ми купляємо ефір. І все. Ми купили ефір на суму 99,99. Воно заокруглює до тої мінімальної суми, яку ми можемо купити. Бо ми можемо купити, ми ж не купляємо один ефір, ми купляємо там 0,02. Є якась кількість, до якої воно може дрібити, і після якоїсь воно не може. Може бути така ситуація, що ви, наприклад, хочете купити ефіра, якщо він впаде, чи біткоін. От у вас є така ситуація, ви там розумієте, що він падає, і ви так собі прикинули, що супер, якщо б ефірка впала на суму там 3000, я залюбки там куплю цілий ефір або пів ефіра. І що ви робите? Тут є ось такі моменти, як називаються лімітні ордера, і ви можете виставити, по якій ціні ви хочете купити, як воно буде працювати. Бачите, тут пише кількість ефірів, і ви можете написати, наприклад, там пів ефіра я хочу купити по ціні $300. Бачите, внизу пише вартість ордера, і коли ми нажимаємо лімітний купити, що це буде означати? Ми виставили з вами лімітну заявку. Як вона буде працювати? Як тільки ціна впаде в зону 3000, ми з вами купимо таку-то кількість монеток. Допоки ціна не впаде, ну і якщо вона не впаде в зону 3000, ми з вами ніколи не купимо. Перевага цього підходу в тому, що іноді бувають ситуації, коли ринок обвалюється, і ви можете виставляти ось такі заявки по кращим цінам, щоб купити навіть більше монеток за ті самі гроші. Відповідно, скасовуємо. Бачите, як ми скасовуємо лімітку? Скасувати. Також є ситуація, коли ви хочете продати монетки, які зараз у вас є, але ви не хочете продати зараз, а ви би хотіли їх продати по вищій ціні. От ми з вами купили 0,03 ефіра, от шоно на $100. Так само ми можемо використати лімітну заявку на продаж. І, наприклад, от ми хочемо продати ефір, як він дійде до зони там 3500. Нам не обов'язково сидіти за комп'ютером 24/7. Що ми робимо? Ми виставляємо, от бачите, кількість ефірів, яка є. Ми можемо виставити от прям всі. Пишемо ціна ордеру, наприклад, там 3500. Тут воно показує, скільки це буде в грошах для нас. І ми пишемо продати. Бачите, отут вверху лімітний. І нажимаємо продати. І бачите, лімітка, продаж. Що це означає? Якщо ціна ефіра виростає в 3500, ми продаємо ті монетки, які в нас є. Замітьте, ви можете зробити таких ордерів декілька штук. Ви можете частину продати по 3500, частину по 4, частину по 5. Це дуже зручно, щоб ви не сиділи за компом, а фіксували собі частково прибуток. І, звісно, що знову скасовуємо. Друзі, вітаю вас! Ви тепер знаєте, як купити біткоін і ефір. По цьому принципу ви можете купити будь-яку монетку, яку ви забажаєте. Щоб детальніше зрозуміти, як правильно завести гроші на біржу, щоб це зробити, бо це невід'ємний крок. І відповідно, по тому самому принципу вивести гроші з біржі, я підготував цю інструкцію, яку от прямо зараз щиро раджу вам подивитися, щоб ви знали, як правильно заводити і виводити гроші з біржі.